Директор міськводоканалу Артем Синько показує демонтовані частини труб та обладнання, яке замінюється в ході поточних ремонтів. Говорить, загальна протяжність водопроводу, що обслуговується підприємством, 330 кілометрів. Вкладені вони близько 60 років тому і досі не замінювались. Це вирізається повністю, замінюється. А оце пориви такі, де трапляються. З 1 серпня 2023 року у Баштанці введено нові тарифи. Водопостачання було 42,90, стало 58,20. Водовідведення з 16,44 підвищилось до 28,80. В сумі з 59 гривень 34 копійок вартість послуг підвищилась до 87 гривень. Разом із тим, говорить директор водоканалу, депутати міськради прийняли програму відшкодування різниці в тарифі. Для населення це становить зараз водопостачання сума 48 гривень, була 43,90, тобто піднялась на 5 гривень. І водовідведення у нас становило 16,44, зараз воно буде для населення становити 20 гривень. Тобто загалом сума зросла тарифів для населення на 9 гривень. В середньому це 15%, якщо сумувати водопостачання та водовідведення. Загальна сума становить 68 гривень для населення. Щойно сплатила за послуги водопостачання та водовідведення жителька Баштанки Валентина. Жінка говорить, зазвичай використовують протягом місяця 7-8 кубів води. Цю місяці мало, платила, по-моєму, 5 кубів, 250 гривень. 5 кубів в цьому, бо ми її одіжали. Тим більше зараз заробітків ніяких. Страні, яка війна. Да, на заміну труб, на заміну моторів, на заміну масла, на заміну це, звісно, говорили. Ну чи це робилося, ж ніхто не знає. Говорилося одне, а робиться в нас друге. В те, що частину підвищеної вартості виплачуватимуть з бюджету міста, жінка не вірить. Хорошо, 2 місяці поплатять, а далі? Не вірите, що далі? Ні, звісно. Да, 2 місяці, я согласна, вони проплатять, а далі хто буде платити? Далі все ляже на людські плечі. Далі все прийдеться платити. Артем Синько говорить, тариф розроблявся економічним відділом комунального підприємства та є обґрунтованим. Та якби ціни не підвищили, це призвело б до банкрутства міськводоканалу. Тариф включає в себе електроенергію, яка становить близько 30% самого цього тарифу. Потім паливно-мастильні матеріали, запчастини, різні комплектуючі. Потім заробітна плата – це також невід'ємна частина, що входить в цей тариф. Ну, інші там реагенти для лабораторії, там будівельні матеріали. Обґрунтованим новий тариф на послуги комунального підприємства «Міськводоканал» вважає баштанський міський голова Олександр Береговий. Громада велика, велика територія для обслуговування. Ну, дуже багато, все піднялося в ціні. Абсолютно. А за останній раз, майже два роки, як останній раз піднімався тариф на воду і водовідведення. Тому тариф є 100% обґрунтований, але ми розуміємо, що йде війна, і поки йде війна, міська рада буде компенсувати людям цей тариф. Хай не в повній мірі, але 70% будемо компенсувати. І плюс ще 2 місяці після закінчення війни. Після того, як обласній військовій адміністрації стало відомо про підняття тарифів та часткове відшкодування з місцевого бюджету, Баштанській міській раді рекомендували призупинити рішення, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Євген Галатков у телефонному коментарі Суспільному. Пропозиція місцевої раді полягає в призупиненні дії рішення тарифів і залучення резервів міського бюджету, проведення аналізу резервів фінансово-господарської діяльності самого міського комунального підприємства ОКГ, надання остаточної фінансової допомоги у визначених розмірах, не допускаючи президент тарифного навантаження на людей в умовах воєнного стану. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.